Кажуть, знання іноземної мови – це можливість зазирнути в інший світ. Протягом вже 20 років двері до інших світів для своїх як маленьких, так і дорослих учнів відкривають у школі англійської мови Валерія Соловова. Школа має чим пишатися. За свої два десятки вона навчила англійській величезну кількість дніпропетровців. Цими вихідними вони прийшли привітати своїх вчителів. Відзначити ювілей навчального закладу у колі великої учнівської родини – мрія кожного викладача. Цими вихідними вона здійснилася і у школі англійської мови Валерія Соловова. Адже за 20 років існування любити і знати англійську тут навчили безліч студентів різного віку. Ми пам'ятаємо кожен ваш урок, кожну вашу артистичну находку. Як ви і ползаєте, і пляшете, і скажете по сцені, це все відзивається в наших серцях. Це, звісно ж, падає на благодатну почву. Спасибо вам за вашу любов. Школа англійської мови Валерія Соловова у своєму роді унікальна. В основі її методики – кольорові алгоритми вивчення правил граматики. А весь пройдений матеріал закріплюється авторськими граматичними піснями та діалогами. Та незнаннями єдиними славиться заклад. Не менш визначне тут ставлення до студентів. Ученик – це не сосуд, який треба заповнити або наповнити. Ну, а это факел, который надо зажечь. И если вы зажгли этот факел, то спустя какое-то время наверняка лучшие дети нашей школы уже станут твоими учителями. И 20 лет спустя я уже учусь у своих лучших учеников. Очень теплая атмосфера в группах. Я очень сильно изменилась как человек. Я стала более открытая, добродушная. Раньше считала, что я немного закрытая и даже злая. Сейчас такого совершенно нет. Я стал более общительным. Я нашел много новых знакомых. Во-вторых, изучение английского мне во многом помогло во время моих путешествий в иностранных странах. Усі викладачі школи Соловова – це колишні її учні. Усі студенти тут зірки, чиї успіхи неабияк тішать їхнього майстра, головного натхненника Валерія Соловова. Останавливаться нельзя ні на чому. Ну, я, по крайней мере, удовлетворен, что моя мечта осуществилась и утопия превратилась в реальность. Дар'я Коляда, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.